Хей, друзі! Плануємо крутий відпочинок разом з Tour de Ukraine. І сподіваюсь, ви не боїтесь темряви та кажанів, бо ми знову занурюємось у глиб України. Поїхали! Печера Вертеба. Це природне підземелля, усі її ходи вимили підземні джерела, як і врешті гіпсових підземель Тернопілля. Але вона унікальна. Напевне, не так комфортно, як ми сьогодні, але перші люди спустилися туди ще 5000 років тому. Якщо зробити подібний до рентгенівського геологічний знімок Тернопільщини, то, я гадаю, картинка буде нагадувати сир із дірочками. Понад 80 печер. У цій області їх найбільше в Україні. І Вертеба – одна з них у Борщівському районі. Печеру ще 1823 року віднайшов місцевий поміщик Ян Малевський. Полював на лисицю, а поцілив у древнє підземелля. Тварина просто сховалася в ньому. Учені вважають, що Вертеба – це колишнє помешкання трипільців. У її лабіринтах знайшли чимало посуду, амулетів, побутових речей, які пов'язують саме з цією древньою культурою. До слова, печеру відкрили за півстоліття до того, як сліди трипільців знайшли на Київщині. Вертеба розташована неподалік села Більче Золоте. Це на лівому березі річки Серед. Точних координат я не знайшла, і ще кілька років тому відшукати її без провідника було просто нереально, вона знаходиться посеред поля. Але тепер це офіційно печера-музей, і до неї ведуть чіткі вказівники. До того ж можна замовити офіційну екскурсію у природнє підземелля. Найбільша гіпсова печера світу оптимістична. Архітектурна дивина Старого Чорткова, костел-усипальня Сапігів. Це все ви знайдете поряд, набравши Вертеба на порталі Зручно Тревел. Копаємо український тревел глибше і знаходимо незабутні враження. Не забудьте підписатися на канал, бо ми вже плануємо наступну мандрівку. Па!